Оцей дарований вечір, який Бог дарував нам, давайте скажемо слава Богу. Хотів би ділитися словом Господнім, яким Бог положив мені на серце. Тема моя слідування за Христом. Рахую, це актуальна тема, важлива. Вона торкнулась мого серця, провірить своє життя. Ще раз, як я сьогодні йду за Христом, що мені потрібно поправити, що виправити і що почати робити. Хай Господь благословить, і перше місце Слова Божого я буду читати. Це Євангеліє від Івана, 8 розділ, 31 стих. Тоді Ісус сказав юдеям, які увірвали в Нього, «Якщо будете перебувати в Слові Моєму, то ви істинно будете Моїми учениками». Слідування за Христом – це є важливо. Ми часто людей кличемо до покаяння, говоримо, що є гріх. Люди осознають, що є неправильно, каються, але мало ми говоримо про те, що робити. Це більше важливо, що робити. Заповнити цей вакуум, те, що не треба робити, а сказати, що потрібно робити. І я би хотів би поговорити, що обов'язково важливо робити всім християнам, без чого не буде повноцінного духовного життя. І перше, що ми прочитали, то Ісус Христос каже, якщо ви хочете бути моїми учениками, перебувайте в Слові Господньому. Перше – це перебувати в Слові Господньому. Важно ходити до церкви, важно слухати Слово Боже. Це важно. Але важніше ще – це самому читати Боже Слово, вникати, ізучати. Написано, що перебувати в Божому Слові, наповнювати себе Божим Словом. Хай Господь благословить нас, щоб ми, слідуючи за Ісусом Христом, кожен день відкривали Слово Боже і черпали для своєї душі, щоб бути повноцінним мати повноцінне духовне життя, щоб не спотикатися, нам потрібно знати правильно, як іти. І це говорить Слово Боже, щоб ми зверталися до Його, щоб ми черпали силу нашу у Слові Господнє. Отже, перше – вникати в Слово Господнє. Друге місце Писання записано в об'явленні, перший розділ, третій стих – «Блажен, хто читає, і ті, що слухають слово пророцтва цього, і дотримаються написаного в ньому, бо час близький». Слово Господнє нас нагадує сьогодні нам, що час близький, час останній, і блажений, хто читає, слухає, читає і дотримується того, що є написане в Святому Писанні. Ні, отже, перше – це вникати в Слово Боже, слухати внимательно Слово Господнє і виконувати Його. Друге, я собі застежив, це є молитва. Молитва – це спілкування з Богом, молитва – це крик душі. Я так, сидячи на своєму місці, думав молитву, коли я молюся, коли все добре, я преклоняюсь, славлю Бога, дякую Богу, що є все добре, що Бог благословив, що я маю благословіння і в радості склоняю коліна, дякую Богу. І також, коли трудності в житті, коли що-то не злагодиться, коли що-то не так, все ж таки знову йду до Бога і кажу, Боже, благослови і поможи, і устрой. І без цього не може бути християнського життя без молитви. Отже, молитва – це є дуже важний фактор. У молитві склоняти. Мені кажеться, на мою думку, людина, яка не… Можна бачити Бога в своєму житті, можна бачити в своїй праці, що Бог допомагає, можна відчувати Бога в служінні, це є дуже добре. Але на мою думку, я найближче відчуваю Бога в молитві, в той потаємній кімнаті, коли я сам є з Богом. Коли я відчуваю Його близость, що Він радом біля мене. Хай Господь благословить,
що саме, я рахую, саме ближче з Богом ми можемо бути через молитву. Ми можемо виливати своє серце для Бога. Ми можемо чути Божий голос через молитву. Ми можемо чути Божий голос через Духа Святого. Хай Господь благословить. Друге, це є молитва в нашому житті. Третє, це думками перебувати в Бозі. Думками перебувати в Бозі. Завжди думати про Бога. Завжди свій розум направляти до Бога. В будь-якій ситуації нашого життя думати, а як поступить Господь? А мене бачить Господь, а як мені правильно поступити перед Богом? А я ходжу перед Богом, як мені поступити? Наші думки направляти до Бога. І прочитаємо Івана, 15 розділ. З 4 стиха. Івана, 15:4. Перебувайте в мені, і я у вас, як гілка не може приносити плоду сама від себе, якщо не буде на лозі, так і ви, якщо не будете в мені. Я є лоза, а ви гілки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Боже Слово нам говорить, що без Бога ми нічого не можемо робити. І важливо, щоб ми нашими думками перебували в Бозі, щоб ми на всякому місці наші думки були спрямовані, що я є син і дочка нашого Бога. Як мені правильно поступити, як мені потрібно поступати, що мені потрібно робити. Хай благословить нас Господь, щоб наші мислі були направлені завжди до Бога, щоб нічого ми собі худого не допускали, а завжди пильнували на сім. Отже, три таких аспекти – перебувати в Божому Слові, перебувати в молитві і думати про Боже, про Бога, про Боже Царство. І коли ми це будемо робити, коли я буду це поставлю на перше місце в своєму житті, що далі? Що далі мені потрібно робити? Я читаю Слово, я молюся, я думаю, як мені потрібно ходити, жити. І далі, четверте, свідкувати іншим про Ісуса Христа. Коли я буду це виконувати, мені потрібно людям говорити про Ісуса, бо це сам Ісус заповідав. І давайте звернемось до Слова Господнього. Євангеліє від Івана, 4 розділ, із 14 стих. А хто питиме воду, яку дам я йому, той не буде спраглим повік. Але вода, яку дам йому я, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне. Я згадую ту проповідь, яка була цього місяця, мабуть, більше місяця назад. Василь Попутник говорив в цьому контексті, що та вода, що це є таке. Я думаю, що і ви згадаєте це. Що вода – то є спасіння. Якщо ми примінимо, що Господь говорить за спасіння, то зрозумій, і сказав 14, а хто питиме воду, яку я дам йому, хто отримає спасіння, яке Господь подарує, а ми його отримали, Господь дарував нам спасіння, той не буде спраглим повік, той не буде більш шукати його, тому що ми є спасені, Бог відкрився нам, Бог нас спас, і далі каже, але вода, яку дам йому я, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне. Та вода, те спасіння, стане внутрі нас. І тоді ми будемо людям розказувати про спасіння. Я буду людей спасати, тому що Бог дарував мені спасіння, Бог дарував мені життя. Як я можу мовчати? Бог бажає спасти весь світ. Бог прийшов, щоб спасти весь світ. Бог свою жертву віддав себе для спасіння всього світу. Я не можу мовчати. І написано, і стане джерелом води, що тече в життя вічне. Ми станемо, в нас те спасіння, ми його маємо і будемо бажати, щоб всі люди спаслись. Це бажання Бога. І будемо розказувати іншим про Ісуса Христа. Будемо бажати, щоб більше і більше
ця вода розлилася, щоб більше від нас людей почуло про Бога, щоб більше людей спаслися. І це є слідування за Ісусом Христом. Це є християнське життя. І останнє, яке я хотів би підчеркнути, це є творити діла милосердя. Назар багато сказав сьогодні про діла, багато ми чули, і це є дуже добре, щоб ми не тільки казали, що віра спасає, щоб ми дивились, яка в нас віра, а віру можна побачити через діла. І я прочитаю до Тіта, 2 розділ, 14 стих, такі слова, який дав себе за нас, щоб визволити нас від усякого беззаконня і очистити собі людей обраних, ревних до добрих діл. Ревних до добрих діл. Господь бажає, щоб ми були ревними до добрих діл. Ви знаєте, як на що добрих діл, мені завжди згадується та історія, коли один чоловік йшов з Єрусалима в Єрихон і попався розбійникам. Його побили, і він лежав край дорозі. І прийшов священик, пройшов мимо, левіт зупинився, подивився і пішов далі. І написано, що один чоловік їхав і змилосердився. І взяв його, перемазав рани, посадив його на свого осла, привіз в лікарню, так нашими словами говорить. І за нього побезпокоївся, і уїжджаючи на другий день, каже, якщо щось більше потратити, я приїду, верну. Ну, це той ближній. Браття, сестри, сьогодні ми не можемо зустріти над дорогою чоловік, який нуждається, це якого побили. Можливо, скоріше це буде пожарна чи скора помощ йому допоможе, в нашому випадку сьогодні. Але завжди в мене в житті, завжди, коли я слухаю нужди народу Божого, коли просять там не фатає комусь помогти на операцію, чи комусь щось помогти не фатає є фінансів, чи ще щось в якійсь справі, я рахую, що сьогодні оце наше діло, оце ми слідуємо. І я так уявляю собі, оця людина лежить зараз край дороги біля мене, я прохожу, я можу пройти, їй нічого не допомогти. А я можу щось їй помогти, в чому вона нуждається. Хай Господь благословить, що ми завжди не проходили мимо. І стоїть питання, хто я? Чи я пройду мимо цієї нужди, яка була не сьогодні, буде, чи була заявлена, кому-то допомогти? Чи я пройду мимо, чи я є той, який зупинюся, який перев'яжу рани, який зроблю все, що я можу? Хай благословить Господь нас, що ми, слідуючи за Христом, пам'ятали, я би хотів би ще раз повторити ці думки, і перше, слідуючи за Христом, перебувати в Божому Слові, перебувати в молитві, думками перебувати в Бозі, свідкувати іншим про Ісуса Христа і творити добрі діла. Хай усіх нас благословить Господь. Знаєте, кінчається цей рік, я теж застежив, кінчається цей рік, і всім роботи, бізнеса, ми підітожуємо, що ми зробили за цей рік. І підітожуючи свого життя, я так собі подумав, якби вернути цей 2019 рік назад, я би більше проводив би часу на Слово Боже, я би більше молився, я би більше старався людям сказати Слово Господнє, я би більше старався творити Божий діл. Але я не можу повернути цей рік, браття, сестри, рік пройшов. Але що ми можемо зробити? Ми можемо прийняти собі рішення слідувати далі. Ми можемо з цього вечора прийняти рішення, я буду більше, мені потрібно Слово Господнє, я буду кожен день унікати в Слово, я буду шукати для своєї душі той насолоди в Слово Господньому, я буду стояти перед Богом більше в молитві, я буду шукати общення з Богом на колінах. Хай Господь нам всім допоможе, щоб ми, переглянувши своє життя, були кращими. І в цьому благословить нас Господь. Богу за все слава. Амінь.